мало зачищали батьки. Всі кридання тут. Перестити просто волі політику. Знову арештовували. Площа з'являється таблички з містами. Обов'язково, візьміть координати ваші. Які у вас видимі пошкодження? Ну, спина вся. У вас тільки в понеділок будуть обстежувати. До понеділка не пройде? Ну, як кійками по спині ходять, я знаю, може і пройде. Може і пройде. Ну то наберете скалі далі, щось не так. Обов'язково, якщо в результаті він загубиться і не буде піднімати труп. Добре. Дякую. Вони теж можуть писати заяву, але там пишуть, що там замахувалися, бачили, як били інших людей. Це 174-та, пишемо. Це спеціальна кваліфікація, ми все робимо. Все робимо. Телефони обов'язково контактні. Переписуємо, давай його переписати і дати йому на підпис. Але до нього треба їхати. Я поїду, отвезу. Так давай будемо їхати сюди. Давай будемо їхати. Я поїду, отвезу. Так, Гайане, скажіть, добре, скажіть, так, так, можна до вас приїхати? На 17 лікарень також зараз я зможу. Також від Єгора. Скажіть вашу адресу. Я також запитую, давайте. Щоб зникли речі, щоб наслідок розв'язку. Людей зникли речі. Що сказав? Допомога тим, що побили наші. Щоб не було після. А потім ще не заяви давай. Хай підходить. Хай знаходить час список людей, поки пошукує. Цей, якщо треба живий з проломаною башкою, у нас пацан на офісі зараз лежить з проломаною башкою. Так,
Що? Як звати? Так куди давати? Ні, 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 мається інформація, його треба в лікарню. Так куди? Ми його з лікарні забрали, щоб менти не забрали. Треба ж тут. Ну, давайте відпустимо на службу, не пішли. Да, Вадимна. Ви що, я пішов відділення. Ми його забрали. Став заяву. Не прийняли. Тобто на цій підставі вони будуть розглядати кримінальні справи. Так. Але хлопці, рятуйте, чуйтесь люди до лікарні заведіть. Та ні, він навіть, йому треба зараз відлишатися. Ну, та ні. Все, не зовсім робили. Ну, нормально пробити. Дірки нема. Робили, чуйте. Щоб не буду пробили лутися. Ти в лікарні, нам що ви не спрашиваєте? Вона рентген зробить. Якщо навіть написати зараз заяву, то у медекспертизу варто. Варто, однозначно. Має бути зафіксовано, а заяву можна писати і після того. Вони ж факт про те, що є зареєстровано факт побиття, які саме. Так, з медиком заплатно. Якщо через заяву, вона буде спішовано. Але тут збирають гроші, там про те, що розплатить сплати. Ми зараз поділяємо. Паспорт у нього є? Та все забрали. Ну, все залишилось без документів, всі ж речі залишилися на сьогодні. Зараз ми пишемо окрему заяву, яку буде підписувати Соболєв. Будемо окремо писати заяву про те, що пропали речі. У людей пропали також паспорти, пропали телефони мобільні, пропали... Все залишилось. Всі документи пропали. Зараз будемо писати окремо